Вшанувати пам'ять загиблих на військовому кладовищі зібралися представники владних структур, громадських організацій, жителі та гості обласного центру. Голова обласної державної адміністрації Віктор Коцемир, голова обласної ради Анатолій Овчарук та Хмельницький міський голова Микола Приступа урочисто поклали до монумента вінки та квіти. Життями майже 8 мільйонів своїх синів і дочок заплатила Україна-мати за перемогу над жорстким і безжальним ворогом. Важко собі уявити, як пережили цю велику трагедію матері, які не дочекалися з далеких воєнних доріг своїх дітей, 155 тисячами наших земляків. Сердечно вітаю ветеранів Великої Вітчизняної війни, усіх мешканців міста та Хмельниччини із цією визначною подією. Зичу всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя, добра, миру, злагоди вам і вашим родинам. Незважаючи на всі зміни політичного устрою та економічного ладу, ми свято цінуємо і вшановуємо славний подвиг наших батьків, на чиїх плечах 60 років назад лежала доля цілого світу. Сторінки минулої війни не перестають вражати сучасників силою народного духу, величу подвигу мільйонів людей, що піднялися на захист батьківщини. Кожен солдат, що визволяв рідний край, відчував велику відповідальність та обов'язок. Старі й малі добровольцями йшли у лави Червоної армії. Уже в перші дні війни в армію влилося майже 150 тисяч подолян-патріотів. Загалом же у бойових діях Великої Вітчизняної війни взяло участь 316 тисяч громадян, призваних з нашої області. Кожен другий воїн-земляк поліг у бою, грудьми прикриваючи отчу землю. Нині ж лиш обеліски час від часу нагадують нам ті страшні лихолітні дні війни. Ніби благають, аби ми не забували про них, справжніх героїв століття.